На день дівчина розмальовує 2 чи 3 маски. Журналістам Суспільного вона повідомила, що головне в роботі – витримати симетрію та правильно нанести маленькі деталі. Складніше зобразити таких персонажів, як Джокер, Веном та Халк. Першочергово треба нанести ґрунтовий шар білої фарби, яка має висохнути, а потім вже розмальовувати в кольорах. Після завершення малюнок мусить сохнути добу, а вже потім дівчина, так би мовити, запікає його праскою. Такі маски можна неодноразово прати, наголошує майстриня. На рахунку В'яни Ясунас вже 20 таких виробів. Я хотіла зробити подарунок для своєї подруги. Зробила для неї маску і для її родичів. Ну так, як жарт. Виставила в Фейсбук. Людям сподобалось, і вони почали в мене робити закази. Хто здебільшого от зараз замовляє? Чоловіки, жінки? Та якось 50 на 50 і чоловіки, і жінки. Ну, більше, звичайно, жінки, але й чоловіків немало теж. Теж хочуть бути модними. У мене є подруга своя, вона мені шиє маски з однієї тканини, і я на ній малюю. Звичайно, що це повинна бути натуральна тканина, на ній краще малювати. Але ось маски, які з неопрену, на них теж можна малювати. Такий малюнок був з того, що ви вже виконали, ваш найулюбленіший, а який найскладніший? Ну, найулюбленіший був і складнішим теж це був, звичайно, Джокер. Я малювала 2 Джокери. Другий, який був з жовтими зубами, він у мене там, в нього фарба потекла і синя, і червона. Ну, мені дуже сподобалась ця робота. Спочатку я сама пропонувала, а потім вже люди самі мені дзвонять, кажуть, а зможеш намалювати таке, ось таке, висилають фото, і я кажу, так, звичайно, малюю їм. Нагадаємо, перебувати в громадських місцях в масках українці повинні від 6 квітня. Запорізька лікар-терапевт Катерина Сапсай зазначає, що маски можна безперервно носити не більше 3 годин. Далі їх треба змінювати. Маску повинен носити насамперед хворий. Далі маску повинні одягати люди, які часто спілкуються між собою. І маску треба одягати в місцях загального користування. Це магазини, аптеки, лікарні, транспорт. Це однозначно. Там, де є скучення людей, маску потрібно одягати всім. Якщо ви знаходитесь в місцях загального користування, то після виходу з цього місця маску треба знімати і викидати. Ні в якому разі маску не носіть додому. Тобто, навіть якщо маска вдягнена на 5 хвилин в супермаркеті або в аптеці, маску знімаємо і викидаємо